70-річний Геннадій Білоус у новоствореному відділенні кризової ситуації Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації перебуває з першого дня його відкриття. З 15 апреля я тут. З 15 квітня я тут. І тут повне обслуговування, ще сахар і діабет. Тут медперсонал. Я отримую повністю обслуговування, догляд, триразове харчування. Тут ви бачите умови і попрати, і бачите, як я одягнений. Все чисто, акуратно. Все чисто. Геннадій Білоус із Горлівки. Каже, його дім розбили. Дружина хмельничанка, та минулого року вона померла. Власного житла тут чоловік не має, тому і потрапив до цього центру. Зміряємо артеріальний тиск. Голова не болить, нічого. Ні. Через безвихідну ситуацію із власним житлом до відділення кризової ситуації потрапив і 41-річний Валентин Моравецький. Я колись працював тут у Хмельницькому, знімав собі квартиру. Так як я став тимчасово непрацездатним, мене попросили піти. Ну, йти було якби нікуди, то я пішов в центр. Під час ремонтних робіт на даху, каже Валентин, отримав травму шийки стегна. Цепляв ринву, ну, а тоді був вітер, якийсь дощ, коротше. Ну, і так сталося, що я просто впав. Ну, і поламав тазобедренний сустав. Відлежав 2 неділі в лікарні. Ну, та як в мене грошей на операцію не було, ну, мене попросили, бо багато воєнних, багато всього, ну, а діватись нікуди було, то я приїхав сюди. До відділення кризової ситуації розповідає психологиня Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації Альона Андрусевич, потрапляють люди з різними життєвими історіями. Насамперед важливо допомогти людині прийняти її стан, щоб вона віднайшла мотивацію бути активним в нових умовах. Важливо, щоб людина зрозуміла, що моє майбутнє залежить тільки від мене. Навіть у таких обставинах, навіть у таких умовах я можу чимось займатися. Я можу приймати ту допомогу, яку мені тут пропонують. Клієнти відділення забезпечуються ліжко-місцем з побутовими послугами, триразовим харчуванням, послугами психолога, організацією дозвілля. Вікова категорія в середньому 45 років, розповідає завідувачка відділення кризової допомоги Наталія Зиска. У нас пройшли, отримали послуги 27 осіб. Відділення розраховане на 30 ліжко-місць. Відділенні надаються послуги – це надання притулку, соціальної адаптації, натуральна допомога, консультування, інформування, також представництво інтересів. Відновлюємо документи особам за потреби. Наталія Зиска додає, клієнтів центру також забезпечують одягом та взуттям. Відділення кризової допомоги є структурним підрозділом Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації. Якщо в центрі на Житецького перебувають особи, які повністю здатні до самообслуговування, то це відділення створене для осіб, які частково здатні до самообслуговування, потребують допомоги в догляді. Це 3-4 групи рухової активності. Це особи з інвалідністю, це візочники, люди з ампутаціями. За словами Наталії Зиски, після закінчення терміну перебування у відділенні, клієнтів намагаються влаштувати в інтернати. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільні новини, Хмельницький.